Дерева облиті цвітом, але плоди навряд чи будуть. На Запоріжжі, яке вважається черешневим краєм, аграрії подумки прощаються з майбутнім урожаєм. Кажуть, через аномально теплу зиму дерева почали квітнути раніше, а потім ударили заморозки. Чи будемо цього літа смакувати черешні, скільки це коштуватиме, досліджував питання Яків Носков. Тетяна з донькою дістають два останні слоїки. Це консервована черешня. Як літня. Така ж вкусна і ароматна. На Запоріжжі, яке вважається справжнім черешневим краєм, такий делікатес – не рідкість. Зазвичай ягід тут так багато, що лишається і заморозити, і законсервувати, якщо їсти з дерева вже не сила. Ну, це темна, дуже темна була черешня. І дуже класно, що, так, йде компот і ягоди, які можна потім віддільно покушати. Цього року про такий десерт можна буде лише згадувати. Черешня вимерзла практично повністю. Фермери кажуть, те, що сади квітнуть, нічого не означає. Цвіт тут неживий. От тичинка, пестик. І все чорне, мертве. Я думаю, гибель, ну, 90% мінімум. Ягоди, які таки визріють, навіть не збиратимуть, адже нерентабельно. Впевнені садівники. Я не думаю взагалі, що в цьому році буде урожай черешні, що буде цілесообразно просто-напросто нанимать людей на ее уборку. Потому что то, что останется, это будут там какие-то там единичные ягоды вот там вверху, что, может быть, не поразилось. Я не думаю, что вообще здесь сюда люди зайдут убирать. На Запоріжжі традиційно вирощують десятки сортів черешні. Анонс, Талісман, Рубінова рання, Валерій Чкалов та безліч інших. На місцевих ринках завжди можна було обрати ягоди на будь-який смак та гаманець. У Мелітополі, де черешня взагалі є справжнім символом міста, щороку проходив навіть черешневий фестиваль. Тепер усе під величезним питанням. Ймовірно, виживуть хіба що пізні сорти, але і там, за найскромнішими підрахунками, загинуло 3/4 квітів. Ціни обіцяють відповідні. Внаслідок того, що черешні майже не буде, або дуже буде обмаль, то ціна буде вдвічі, а мінімально в півтора рази більше, ніж за минулий рік, коли і в минулому вона не дуже була низькою. Нинішній сезон видався найгіршим за останні 15 років, кажуть науковці. Окрім черешні, на 50% вимерзли ще й слива, персик, абрикоси та яблука. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя. Спецкор 2+2.